глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Бажання повторити літній фінт 2019 року за сьогоднішніх обставин для президента закінчиться величезною халепою, пише політолог Михайло Бесараб. Президент приміряється до другого терміну, а в урядовому кварталі знову крутяться чутки про дострокові парламентські вибори. Підтвердженням цього вважають активізацію Володимира Зеленського по лінії РНБО. Кажуть, президент свідомо не зважає на правову чистоту санкційних рішень. Його передусім цікавить медіа-ефект і результати регулярних соціологічних досліджень, які досі показували невтішну тенденцію. Цифри говорять, що Зеленський впевнено рухається за траєкторією своїх попередників. Кремль, як з'ясувалося для президента, не захотів миру, а пішов на ескалацію. Коронавірус не відступає, а дефіцит вакцин триватиме. МВФ зайняло принципову позицію, а в бюджеті величезна дірка. Велика сімка на чолі з США гостро вимагає наступу на олігархів і конкретних реформ, які пробуксовують саме через президента. Якщо все залишити як є, то ситуація для Зеленського неминуче рухатися по несхідній до наперед визначеного кінця. Тож президент в пошуках нестандартних рішень, які могли б забезпечити йому додатковий імпульс на другу половину каденції. У підготовці до висування на другий термін також потрібно одягти новий костюмчик і стерти в суспільній пам'яті невдачі попередніх років. Упродовж 2 місяців ОПУ пересвідчилися, що резонансні дії РНБО здатні добре затіняти провали на інших напрямках. Дострокові ж вибори до Верховної Ради зможуть випустити пару суспільного невдоволення, дадуть змогу повісити усіх собак на сьогоднішніх депутатів і дозволять почистити президентську фракцію від певних груп впливу, адже давно відомо, що Володимир Зеленський не контролює значну частину своєї фракції. Відставка невиразного прем'єра і його уряду не вирішить усіх цих завдань, а тому потрібна масштабніша подія. Тим більше, вже один уряд відставили, а змін на краще не сталося. Тож залишається парламент. Якщо президент Зеленський хоче особисто освіжитися через розпуск Верховної Ради, то це треба робити саме у 2021 році. Чому у 2021 році? По-перше, якщо чергові вибори мають відбутися в останню неділю жовтня 2023 року, то буде дивно ініціювати вибори у 2022-му без особливої на то потреби. По-друге, в сьогоднішньому режимі РНБО не зможе дивувати упродовж років. Вау-ефект, в принципі, не може тривати довго. Тим більше згодом може виявитися, що низка рішень РНБО будуть успішно оскаржені в судах. Їх буде неможливо втілити в життя, або ж вони просто будуть саботовані на нижчих бюрократичних ланках. Не обійдеться й без скандалів. Вже зараз, наприклад, відомо, що санкції щодо контрабандистів оминуло відомих королів контрабанди з найближчого оточення Зеленського. Тому замість виглядати лицарем, Зеленський незабаром може постати перед усією країною лузером. Йому треба поспішати зняти електоральні вершки з рішень РНБО. Цей часовий проміжок обмежений, і на Банковій це, напевно, добре відчувають. Треба поспішати зняти електоральні вершки з рішень РНБО. По-третє, хоч зараз владній партії не вдається повторити результат 2019 року, але опоненти не готові до раптових дострокових виборів ще більше. На їхньому тлі «Слуга народу» має високі шанси знову посісти перше місце з відчутним відривом. На другу позицію претендуватиме проект Льовочкіна «Бойка». Дуже ймовірно, що тепер вже без Медведчука, який до того ж залишився без телеканалів. Кажуть, що Льовочкінь останнім часом міцно закріпив свій вплив на найближче оточення Зеленського і в тіньовому режимі істотно впливає на політику Банкової. Тому цілком можливо, що ось у ці дні і години проект дострокових виборів у Раду обговорюється як злагоджена гра цих двох політичних команд. Європейська солідарність, хоч і є на даний момент найбільшим гравцем на патріотичному фланзі, та високий персональний антирейтинг Порошенка створює для цієї політичної сили доволі низьку і тверду електоральну стелю, за яку партію самостійно не вистрибне. Щоб заснувати велике об'єднання патріотичних і прозахідних сил, потрібен час. У партії, які працюють в ніші соціального популізму, є проблеми або з ресурсами, або з рейтингом. Залишок голосів між собою розділять горячково і аби як створені проекти. Таким чином, Зеленський може зіграти у вигідні дострокові парламентські вибори не за рахунок власного успіху, а через ще більші проблеми у всіх інших. Потенційним партнером для створення коаліції у наступному скликанні, як зазначалося, цілком спокійно може стати фракція Льовочкіна-Бойка. Цей альянс президент урочисто поблагословить гаслом «Зшиваємо страну».
Ще один важливий нюанс. Наступні вибори відбуватимуться за новою виборчою системою. Хоч її і називають пропорційною, з відкритими списками, партійне керівництво все одно буде мати можливість серйозно впливати на те, хто саме пройде до Верховної Ради. З нової виборчої системи у наступному парламенті не буде впливових мажоритарників, з якими президенту завжди треба домовлятися окремо. Як саме розпустити Верховну Раду? Для початку треба згадати, що припиняючи повноваження депутатів попереднього скликання, Володимир Зеленський казав, що цього хочуть люди. Чому б людям не захотіти ще раз? Тим паче, що Верховна Рада завжди є лідером суспільної недовіри серед державних інституцій. Одну з трьох передбачених Конституцією формальних підстав для розпуску парламенту можна забезпечити. Це цілком посильне завдання за сьогоднішніх розкладів. Коли і з якими фішечками можуть бути вибори у 2021 році? Найкраще організувати контрольовані владою вибори влітку, коли явка буде невисокою, а можливості для фальсифікації неабиякими. Свою налаштованість забезпечувати результати виборів у будь-який спосіб влада показала тиждень тому в окрузі 87 на Івано-Франківщині. Літо додатково створює для такого свавілля сприятливий дачно-морський фоновий настрій серед електорату. Найкраще організувати контрольовані владою вибори влітку, коли явка буде невисокою, а можливості для фальсифікації неабиякими. Щоб надати події додаткового пафосу і відчуття єднання народу з владою, день голосування можна підігнати під День Незалежності і організувати свята народного волевиявлення напередодні, у неділю 22 серпня або ж 22 серпня або ж після 29 числа. Аби створити собі додаткове вигідне тло для агітації і мобілізації своїх виборців, президент може одночасно з виборами замутити і якийсь референдум про щось дуже позитивне, величне та вічне. Тепер для такого референдуму є відповідний закон. Сумарно усе це створить для партії влади додаткові електоральні бонуси. Одне нібито але. На першу половину вересня заплановані масштабні навчання ворожих військ біля українських кордонів. Запад-2021. На думку військових експертів, ці навчання можуть перерости у нове масштабне вторгнення Росії в Україну. Тому продовж літа і саме під День Незалежності напруга може помітно зрости. Однак це не перепона для нашого випадку. Президент Зеленський не раз демонстрував, що він може будувати плани і стратегії абсолютно безвідносно до війни, російської загрози та інших реальних обставин. Для людей, які бачать повну політичну картину і в Україні, і за її межами, очевидно, що бажання повторити літній фінт 2019 року за сьогоднішніх обставин для Володимира Зеленського закінчиться величезною халепою. Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо.